Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами обговоримо 6 типових помилок при вивченні англійської мови. Тому, якщо ви, бува, побачите принаймні одну з них в собі, одразу викорінюйте і змінюйтеся. Тоді ви побачите прогрес. Отож, помилка номер 1. Це є нереалістичні сподівання. Найчастіше в свою адресу я отримую запитання на кшталт «Як вивчити англійську за місяць?» 2 чи навіть 3. Всі люди, які ставлять мені ці запитання, вони мають нереалістичні сподівання. Тому що англійська потребує колосальної кількості часу. Англійську для більшості людей неможливо вивчити за місяць, 2 чи 3. Це просто неможливо, тому що наш мозок не сприймає такої колосальної кількості інформації за такий короткий час. Тому, якщо у вас, бува, є певні нереалістичні сподівання стосовно того, наскільки швидко ви заговорите англійською мовою, викорінюйте їх. Не поспішайте, дайте собі достатню кількість часу, тому що вам потрібно інвестувати час і зусилля, якщо ви хочете бачити прогрес. І тоді, звичайно, що ви побачите успіх. Проте, змініть свої погляди. Помилка номер 2. Не зациклюйтеся на граматичних правилах. Часто люди, які не знають, як правильно вивчати англійську мову, вони купують певний граматичний довідник і починають сторінку за сторінкою листати, нотувати, запам'ятовувати і так далі. Через 2-3 тижні вони оголошують голослівний вердикт, що англійська – це нудно і її неможливо вивчити в Україні. Англійська – це не нудно і її можливо вивчити в Україні, проте це потрібно робити правильно стосовно себе самих. Що я маю на увазі? Граматика, граматичні правила – це є нудна технічна інформація. Коли ми вивчаємо нудну та технічну інформацію, нам стає нудно і нецікаво. Тому що нудну і технічну інформацію важко запам'ятати. І ми не бачимо прогресу. А що найголовніше – не потрібно. Можна вивчати англійську в цікавий природній спосіб. Не потрібно зубрити граматичні правила, тому що вони вбивають первинну мотивацію, і ви знеохотитесь. Помилка номер 3. Люди, які вивчають англійську мову, бояться виходити за межі зони комфорту. Пояснюю, що маю на увазі. Часто початківці, які володіють англійською, наприклад, на рівні А1, вони слухають, читають або намагаються балакати про теми рівня А1, тому що їм там комфортно. І вони не хочуть робити наступний крок, бо бояться. Бояться того, що виникне певна технічна англійська мова, складна англійська мова, слова чи ідіоми, яких вони не розуміють. Насправді це є неправильний підхід, тому що коли ви розвиваєтеся в англійській мові, вам потрібно час від часу, кожних 20-30 днів, робити сходинку вгору, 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 вгору. Тобто виходити за межі зони комфорту. Шокувати себе новими словами, ідіомами, фразовими дієсловами. Тому що англійська – це є про розвиток. І якщо ви будете залишатися на тому самому рівні, тобто слухати простенький контент, простенькі тексти читати, ви не будете прогресувати. І в кінцевому рахунку ви не зможете вільно спілкуватися на будь-яку тему. Вам потрібно збагачувати ваш словниковий запас. Вам потрібно збагачувати своє сприйняття англійської мови. А це вимагає постійного виходу з зони комфорту. Тому ускладнюйте, шукайте для себе певний стрес в англійській. Тому що, зокрема, стрес, він допомагає вам рости. Не бійтеся виходити за межі зони комфорту. Помилка номер 4. До речі, ця історія трапилася зі мною, тому можу сказати вам впевнено, що так воно насправді і працює. Запам'ятайте, ви не зможете вільно спілкуватися англійською мовою, якщо ви не будете спілкуватися кожного дня або принаймні регулярно. Чому? Тому що спілкування – це є навичка. Читання англійською – це є інша, окрема навичка. Розуміння англійської – це теж є навичка. І ці навички, вони є різні. Проте, якщо ви хочете вільно спілкуватися, якщо ви хочете миттєво будувати речення, вам потрібно спілкуватися. І чим більше, тим краще. Тобто, якщо ви вмієте добре читати, це чудово,
Це супер, якщо ви практично все розумієте, що читаєте, але це не означає, що ви будете вільно спілкуватися. Якщо ви миттєво розумієте англійську на слух, це просто неймовірно. І це однозначно додасть вам бонусів в плані розмови. Проте розмова є розмовою. І ніщо не замінить регулярні розмови англійською для того, щоб ви могли вільно висловлюватися. Тому знайдіть для себе певні можливості. Можливо, знайдіть для себе друзів-іноземців десь в інтернеті, в скайпі, в якихось гуртках. Ця робота є за вами. Можливо, у вашому місті, якщо ви проживаєте в Києві, Львові, Харкові чи Одесі, тут часто збираються певні гуртки для того, щоб поспілкуватися на різні теми. Запишіться, відвідуйте такі гуртки чисто для того, щоб практикувати свою розмовну мову, щоб будувати речення, помилятися, вчитися на своїх помилках і так далі. Тому що спілкування – це є навичка. Помилка номер 5. Не бійтеся припускатися помилок. Коли я починав вивчення англійської, я шалено боявся помилок. Тобто, коли я з кимось спілкуюся, я не знаю, як сказати, чи сказав неправильно це слово. І навіть зараз, коли я спілкуюся, я часто припускаюся помилок. Просто мій погляд змінився. Якщо колись я панічно боявся помилок, мені здавалося, що якщо я помиляюсь, значить я не знаю англійської мови. Значить, всі довкола мене оцінюють, насміхаються. Особливо, якщо в нашому колі спілкування є українці, вони оцінюють і думають, який ти лузер, бо ти не знаєш, як правильно вжити те фразове дієслово і так далі. Зараз просто я не беру це до серця. Я розумію, що всі помиляються. Не помиляється той, хто нічого не робить, і помилятися це є нормально. Навіть в українській мові кожен з нас, пересічних людей, він помиляється. Хоче він це визнавати чи ні. Але ми кожного дня помиляємося в нашій рідній мові. Просто ми цим не переймаємося. Проте, коли стосується англійської мови, ми хочемо бути перфектними мовцями. Ми хочемо спілкуватися як носії, а то й краще. Це теж є нереалістичні сподівання, і потрібно бути до себе з одного боку суворим, дисциплінованим, а з іншого боку розуміти, що ми можемо помилятися. І помилки в англійській мові є не страшними. Просто потрібно вчитися на цих помилках, фіксувати їх і ставати кращим. Остання, шоста помилка, якої припускаються люди, це те, що вони думають, що вони не будуть забувати. Що саме? Забувати слова, фразові дієслова, ідіоми, звороти, якісь граматичні моменти. Зміріться з тим, що ви будете забувати. Ви вивчите певне нове слово, ви його забудете. Ви вивчите певне речення, ви його забудете. Все, що ми не використовуємо, ми забуваємо. А дуже багато слів ми не використовуємо кожного дня. Тому логічно, що ми будемо їх забувати. Процес вивчення – це є процес запам'ятовування і забування. Запам'ятовування і забування – це є постійний процес. І звичайно, що в один прекрасний день це слово глибоко закарбується в наших мізках. Просто ми не знаємо, коли настане цей один прекрасний день. Знову ж, майте реалістичні сподівання до себе самих. Ви будете забувати. Нічого страшного в цьому немає. Просто пам'ятайте, що вам потрібно повторювати, повторювати і повторювати. Шляхом повторення ви будете запам'ятовувати слова, фрази, ідіоми і так далі. Тому змиріться. Не переймайтеся надто сильно тим, що будете забувати, і ви побачите, що вам навіть легше вивчати англійську мову. Якщо ви початківець, і, можливо, ви хочете вивчати англійську мову з нуля, такий самий простий, невимушений спосіб, як в цьому відео, то ви можете отримати мої курси. У мене є різні курси. Тобто, якщо ви початківець, це є курс базовий або базовий плюс. Якщо ви вже трошки володієте англійською, вмієте будувати принаймні якісь речення, можете обрати курс «Часи по-простому». Або, в принципі, ви хочете самостійно вивчати, просто вам потрібна правильна карта, або як іти шляхом вивчення англійської мови. То для цього ви можете отримати курс «Механіка вивчення англійської», або «Як вивчити англійську мову». Подумайте, прийміть рішення і напишіть. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. Залишайте вподобайку, мені буде приємно. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!